А тим часом в Умані на автозаправці стався вибух парів пального, щоправда, вигаданий. У місті провели масштабний рятувальний вишкіл. Надзвичайники тренувалися швидко та злагоджено боротися із вогнем, а також співпрацювати із суміжними службами – поліцією, медиками, газовиками та електриками. За легендою, на автозаправці вибухнули пари пального, уманські рятувальники ліквідували пожежу, забезпечивши при цьому захист сусідніх резервуарів із пальним. У навчаннях також застосували важку техніку підприємств та організацій. Загалом вишкіл пройшли майже 50 фахівців та 10 одиниць спецтехніки.